Від футболу до спортивних танців. Франківців запрошують відвідати серію спортивних заходів, які відбудуться цієї осені. За словами посадовців, у жовтні і листопаді пройде майже півсотні таких подій. Зокрема, це серія домашніх матчів МФК «Прикарпаття». Крім цього, у місті вперше влаштують відкритий чемпіонат з греплінгу 13 жовтня. Також вже 23-й рік поспіль обласний центр прийматиме Кубок «Вечірній Івано-Франківськ» зі спортивної ходьби. У його рамках відбудеться також чемпіонат України. Особливість цих змагань полягає в цьому році в тому, що Світова федерація легкої атлетики надала можливість, включила в перелік ці змагання для виконання олімпійського нормативу. І, власне, спортсмени з багатьох країн плануватимуть виконувати тут олімпійський норматив. Зокрема, очікуємо спортсменів з 7-8 країн світу. А от наприкінці жовтня відбудеться традиційний чемпіонат з тхеквондо. Крім цього, Кубок міста зі спортивних танців. Ця подія також обіцяє бути масовою. Щодо листопада, то у Івано-Франківську влаштують чемпіонат міста з футзалу. Також відбудеться серія спортивних заходів для людей з інвалідністю.